Останній раз тарифи на газ для населення переглядалися ще у серпні 2010-го. Нарахування плати за його використання було зрозуміле та чітке. Визначалося за обсягами спожитого блакитного палива впродовж року. Тобто за чотирма показниками – від 2,5 до понад 12 тисяч метрів кубічних на рік. Тепер при нарахуванні оплати за газ має значення не тільки, де проживає споживач, а чи має він газову плиту або колонку. Зараз змінилося. Зараз в багатоетажних домах тариф поменялся. Там не зависит, сколько газа возьмут за год, а просто зависит, что они используют его для приготовления еды и подогрева воды. Тобто відтепер, якщо споживач використовує природний газ для приготування та розігріву їжі без лічильника, йому доведеться платити 1 гривню 18 копійок за 1 кубометр палива. А за наявності лічильника ціна виросла на 78,5 копійок і склала 1 гривню 29 копійок за 1 кубічний метр. Перша ціна у нас тепер іменно для багатоетажних домів. Багатоетажним домом вважається дом, де 2 і більше квартир. Если плита и нету счетчика, человек будет платить 23 гривны 77 копеек. В месяц? В месяц, да. Если есть счетчик, то сколько израсходовал, умножает на 1 гривну 182. Що ж стосується споживачів, які за рік використовують менше 2,5 тисяч кубометрів газу, для них ціна виросла на 72 копійки і склала 1 гривню 8 копійок. При обсягах у 6 тисяч кубометрів на рік ціна складає 1 гривню 78 копійок. При більшому використанні – 3 гривні 64 копійки. До речі, це лише перший етап подорожчання. Згідно з постановою НКРЕ, ціна на блакитне паливо виросте на 40% з травня 2015 року і на 20% з травня 2016 та 2017 років.